Героям слава. Дивіться, пане Олексію, відомо, що в проєкті державного бюджету закладено курс долара приблизно 41,6. Натомість минулоріч в тому бюджеті, по якому ми ще зараз живемо, курс був 36 і з чимось. Ось ці цифри, вони впливатимуть на наші з вами платіжки чи ні? Теоретично так, бо на превеликий жаль, в тарифах і в діяльності підприємств закладені певні обладнання, механізми, які сьогодні, на жаль, не виробляються в Україні. Ось ті ж самі водоканали. В чому там проблема? Тому що вони, у нас припинилося виробництво того ж самого хлору, і вони зараз вимушені практично все імпортувати, а імпорт – це прив'язка до курсу, розумієте? І тому в них є об'єктивні певні підстави для того, щоб просити, вимагати підвищення тарифів. З іншого боку, я казав, кажу і буду казати, що далеко не все так прозоро і так чудово в тарифах, щоб ми з вами їм довіряли. Багато претензій до підприємств, що вони, на жаль, в цієї ситуації не намагаються заощадити, зменшити свої невиробничні витрати, зменшити там, вибачте, корупційні відкати, а вони намагаються все це закласти в тарифах. Це така постійна боротьба. Але, на превеликий жаль, держава, ну, це моя особиста оцінка, наробила дурниць в плані тарифної політики. І тому я б на сьогодні казав, що в першу чергу треба максимально жорстко вичистити і передивитися всі тарифи з точки зору зайвих витрат. А друге, безумовно, ми не можемо в борги заганяти енергетичні та комунальні компанії. Тому якщо уряд не дає або президент не дає підвищити тариф, то тоді в бюджетах або центральному, або місцевому має закладатися компенсація. Бо вони ж не можуть зупинитися, розумієте? Ну, вони ж мають платити за електроенергію, водоканали, теплокомуненерго за газ має платити, зарплатню, ремонти і так далі, і тому подібне. Тому дуже непросте питання. І, на жаль, я сьогодні не задоволений, абсолютно не можу сказати, що ефективна тарифна політика сьогодні в державі. І головне, що ми з вами ж не довіряємо цьому. Оце ключовий, як на мене, аргумент. Дивіться, Олексій Юрійович, з огляду на ваш досвід, та й ми чудово розуміємо, що наразі багато українців думають про опалювальний сезон, думають про свої платіжки, і, що важливо, українці думають про субсидії, так, не без цього. На що реально вони можуть розраховувати от в цьому питанні? Ну, дивіться, по субсидіях ніяких там ризиків я взагалі не бачу. Це захищена стаття бюджету, і той, хто претендує, той і буде отримувати. Субсидії всіх не рятує, це абсолютно зрозуміло. Бо в когось будуть страждати ті, в кого зайві метри. Бо ви розумієте, що субсидії нараховуються на соціальні нормативи. Якщо одинока людина проживає в трикімнатній квартирі 100-метровій, ну, вибачте, субсидії тут не вистачить, але з іншого боку, давайте будемо реалістами. Ну, кожен має шукати себе житло по платоспроможності або покриття субсидій. Це, на жаль, така житлова політика в усьому світі. Розумієте, я тут нічого не вигадую. Я просто попереджаю, що це буде завжди така проблема. Одна людина або на селі живе будинок 200 метрів, зрозуміло, що на його опалення ніяких грошей не вистачить. Тому по субсидіях не бачу ризиків, а от головні ризики – це, безумовно, доходи реальні населення. У нас частина населення працює, ну, в приватному секторі, ну, я маю на увазі в якихось компаніях там приватних, і там треба молитися, щоб вони не зупинилися, той бізнес, розумієте? Частина населення працює в бюджетних компаніях, в бюджетній сфері, але от я зараз їду в Верховну Раду, найближчим часом будеш, ну, я відчуваю, що буду розглядатися і обмеження, і скорочення зарплатні в бюджетній сфері, бо не вистачає грошей бюджету. Тому ситуація не райдужна. Я не хочу лякати, не хочу катастрофи. Треба буде затягувати пояси всім, без виключення. Тут головне, щоб не тільки людям, але й чиновникам, депутатам і всім. Ну, тільки так може бути. По іншої моделі я не бачу. Дивіться, Олексій Юрійович, теж інформація буквально нещодавно з'явилася про те, що так чи інакше потрібно готуватися до ймовірних блекаутів, готуватися до нового опалювального сезону. І радить, зокрема, і уряд, бізнесу все-таки купувати генератори, так, йти за тією схемою, що була й минулого року. Ви б ці поради залишили, чи, можливо, певним чином ще вдосконалили?
Дивіться, я за бізнес не дуже турбуюся, бо вони розуміють, що їм втрачати, вони навчилися виживати, вони вже давно купили губернатори. Не треба, вибачте, генератори, а не і губернаторів теж, ну, на жаль, розумієте? Тому вони самі знають, що робити. Нам треба в першу чергу дбати про людей, які в містах. Бо на селі люди в індивідуальних будинках, вони так само розуміють, ну вони адаптувалися, розумієте, в них є якась альтернатива, вони, у них інший уклад життя. А от в містах, в багатоквартирних будинках, багатоповерхівках, ми з вами обмежені в своїй можливості приймати рішення. Ну так міста побудовані, розумієте? Тому ці генератори, вони не врятують, вони можуть на певний час аварійно попрацювати, але ж ви розумієте, що електроенергія вартістю 18-20 гривень за кіловат-годину, ну ніхто її не потягне, розумієте? Тому тут першу, ну, блекаутами не треба лякати. Блекаут – це взагалі аварій, повна катастрофа. Це аварійне розвантаження системи. Воно в нас було один раз 23 листопада. А ось локальні відключення після ударів можуть бути, на жаль. І в першу чергу це залежить від того, як спрацює наша система протиповітряної оборони. От я зараз веду статистику. В середньому кожного дня ми збиваємо 80-90% дронів. Це непогано дуже, це хороший результат, бо дрони наносять цей шкоду. Але ж бачите, на жаль, вони прориваються. Сьогодні в Кременчук прорвалися, там в інші міста. І от тому там можуть бути локальні аварії і, відповідно, локальні обмеження, тобто застосування тих чи інших графіків обмежень. Дивіться, Олексій Юрійович, ви так вдало зазначили з приводу того, що насамперед треба думати, як там ймовірне підняття тарифів, звісно, вплине на життя людей. Ми від уряду вже почули про те, що там є певний мораторій на підняття тарифів до завершення війни і тому подібне. Я не можу не запитати, чи будуть змінюватися тарифи для промисловості, тому що ми розуміємо, наскільки це все одно зав'язано із нашими гаманцями. Так, піднімуть тарифи для промисловості, піднімуться ціни на продукти, на товари і на послуги. Дивіться, я передбачаю, на електроенергію може бути певне зростання, бо у нас сьогодні багато чого. Ми мусимо імпортувати, і частина електроенергії буде по імпорту. Відповідно, зміниться ціна комерційна в певні сегменти доби, зміниться для підприємств. Але знов-таки, ну не бачу я там катастрофи, бо давайте чесно в очі подивимося. Ну, в них же ціни теж не дешеві, те, що вони виробляють. Ну, подивіться, що на заправках, яка ціна на пальне. Да? Подивіться на інші товари, як ціна на них там відобразилася. Тому вони будуть скиглити, це зрозуміло. Ми будемо їх підтримувати, але вони в конкурентному ринку. Вони ціною так чи інакше покриють свої збитки. Або я ще раз, їх треба підтримувати однозначно, але вони самі знають, як виживати. А ось водоканали, тариф, розумієте, якщо там закладена ціна на електроенергію одна, а вона скакане, то в них будуть проблеми, бо ми ж не даємо їм підвищити тариф. Так само, як і ціна на газ для теплокомуненерго. Тому тут має бути державна підтримка підприємств теплокомуненерго, водоканалів, ну, для того, щоб вони не зупинилися. Ще раз хочу сказати, цінова ця гама, вона вже в ринкових умовах виживає, тому вона буде якось балансуватися. Так, як збалансувалися ми по пальному рік тому, коли воно зникло, а потім воно з'явилося. Так, за дорогою ціною, але воно з'явилося, і черги на дорогах ми не бачимо. Пане Олексію, на сам кінець нашого з вами спілкування, я хочу озвучити ще запитання від наших глядачів. Ось побачили вас в ефірі, і просто ці питання посипалися. Багато з них стосуються нарахування за тепло в літні місяці. Пишуть різні інсенітниці, типу за обслуговування, тощо. Поясніть цей момент, просять глядачі. Дивіться, тут треба в кожному випадку дивитися, за що вам виставляють. Я читаю, до мене звертається, я розумію, що йдуть певні нарахування. Але є такий платіж, як обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Їх, це те, що нам належить, розумієте? Їх треба готувати до зими. На це треба брати, ну хто має власник цих мереж сплатити. Ось зараз великий скандал стосовно обслуговування газових мереж. Ви знаєте, що там біля 100 будинків в Києві там відімкнули від газу і не вімкнули від газу. Складна ситуація, але сказати, що Київгаз винний, я не можу, вони діють в межах закону.
має бути договір на обслуговування цих мереж і має бути обмеження ціни, яке має порахувати держава. На превеликий жаль, держава цього не зробила, і ми всі заручники, оці 100 будинків, хоча я обіцяю, що найближчим часом якось розрулимо і за уряд виправимо цю ситуацію. Тому треба просто навчитися прискіпливо дивитися, хто вам виставляє, за що вам виставляє. І запам'ятайте, будь ласка, одне, і я звертаюсь до депутатів КМДА і до Київської державної адміністрації. Максимально, чим ви можете допомогти киянам на сьогодні, це юристами, які допоможуть киянам у випадку, якщо вони бачать, що їх ображає або зловживає монополіст своїм становищем, скарга юридично правильно оформлена в НКРКП. Всі інші скарги не мають ніякого значення. Вони з повітря сотрясаються. Лише Національна комісія з регулювання енергетики має повноваження розібратися і захистити ваші права в стосунках з монополістами. І це її обов'язок. Ми для цього її утримуємо своїми платежами. Тому навчимося правильно, юридично, грамотно писати скарги. І після скарги, після відповіді можна включати депутатів, можна включати інших, але вже є про що говорити. Так, просто по телефону сказати, в мене проблема, мені щось виставили, неможливо розібратися. Масову систему захисту ми не побудуємо. Так, почули вас, пане Олексію. Вам дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Від імені глядачів дякуємо за поради, за відповіді на питання. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.